Цим ми заробимо цілий статок. Я кажу абсолютно точно, цілий статок. Молоді, амбіційні та мрійливі. Група підлітків намагається створити власний цирк, але особисті симпатії, так само як і заздрість, зіграють з ними злий жарт. На сцені театру імені Магара розгортається ілюзіон. Таку назву має вистава за одноіменною п'єсою драматурга Андрія Курейчика. І саме цю історію вирішили показати запорізькому глядачеві. Ми з художнім керівником, з директором, залишили свій вибір саме на цій п'єсі, тому що вона про мрії, про становлення дітей як дорослих людей, про дуже жорстоке поводження, зараз це модне слово булінг, але саме підлітки, вони жорстокі. Жорстокі не тому, що вони цього хочуть, а жорстокі, тому що і нервова система у них ще не така, як потрібно, і вони шукають себе, і шукають себе у житті, і нам здалося, що це надто важливо саме в цей час говорити. Цирк у розумінні молоді особлює диво, і вершина цього мистецтва – ілюзійне шоу. Але життя показує, що й поза сценою його, ілюзіону, не менше. Ілюзії, вони існують і в нашому розумінні життя, ілюзії по відносин до батьків, ілюзії по відносин один до одного. І перше кохання – це дуже велика ілюзія, і потім хто спроможний, він йде далі, і він може далі кохати. Хто не спроможний – це така дитяча травма залишається. І ми навіть фінал зробили свій, коли у нас кожен герой, він визначає для себе, що для нього в цій виставі було ілюзією. Сам автор п'єси визначає її як молодіжну, але вікових меж тут ставити не потрібно, впевнені актори. Дуже багато тут таких моментів, які важливо подивитися не тільки підліткам, тому що кожен точно побачить себе, точно і ображали, точно і кохали, і все це було. І дуже важливо побачити батькам, бабусям, дідусям, тому що так ти краще сприймеш свою дитину, і, можливо, навіть між якимись батьками і дітьми зменшиться та відстань у непорозумінні. Анна Акішина – найдосвідченіша з-поміж усіх акторів ілюзіону. Для молодих артистів ця вистава стала важливим кроком на великій театральній сцені. Під час картини у нас дуже вільно час з'явився на репетиції. Якщо там прокат вистав йде, у нас тільки півдня існує для того, щоб ми нормально працювали, репетирували. А репертуар великий, багато акторів, і це час скорочується. А під час карантину у нас більше часу було, ми більше працювали з молоддю. І мені це важко з одної сторони, а з другої це дуже цікаво, тому що вони щось нове приносять до театру. Побачити ілюзіон у театрі імені Магара глядачі зможуть уже восени у новому сезоні. Марія Маракелян, Станіслав Росік, ТВ5.